Хельсинки, Евровидение, Первый канал. Нашу страну представляет группа «Серебро». И пусть «Серебро» принесет нам золото. Евровидение 2007. Полуфинал. 10 мая. Финал. 12 мая. Прямые трансляции. На Первом. Кредитна картка Visa. Простий доступ до кредитів. Покупки прямо зараз. Visa. Все, що вам потрібно. Ей, не проходьте повз! Погляньте на інший світ. Чарівний світ, в якому танцюєш не так, як всі, а так, як хочеш. Отак! Мрієш і створюєш свою реальність. О, світ, де неможливе кохання стає можливим. Сильніше за всіми. Відкрий цей чарівний світ з Кока-Кола. Яка приваблива картина, коли зі мною пюре мі віна, я зупиняюсь на хвилину. І знов приваблива картина. Коли іду по магазину, по-перше, знаходжу мі піну, я зупиняюсь на хвилину. І далі йду по магазину. Коли сідаємо в машину, ховаємо з собою мібіду. Ми зупиняємось на хвилину. І знов сідаємо в машину. Вау! Найкраще пюре – це мівіна. Ти відчуваєш себе привабливою? Інші відчувають лише запах твого поту. Щодня використовую антиперспірант Рексона і будь бездоганною. Не дай запаху поту поставити на тобі клеймо. I will take my chances, I'm heading for the best. I'm living every moment as if it was my last. Шустка. Вся справа у смаку. У вас ніколи не було такого дезодоранту. Перший дезодорант з йогуртом. Тільки Фай Йогурт Фреш має м'яку формулу з йогуртом, що доглядає за шкірою. Захист дезодоранту ще ніколи не був таким приємним і м'яким. Новий Фай Йогурт Фреш. Спробуйте також роликові та тверді дезодоранти. Фа – насолода свіжістю. Everybody loves somebody. Мамо, а як ти познайомилася з татом? Розчинна кава Якобс Монарх. Ті ж самі добірні зерна, що й для меленої кави, подарують вам найкращий смак та неповторний аромоксамид. Якобс Монарх. Сила аромоксамиду. Якобс визнано найкращою кавою 2006 року. Поспішає, грошей навіть не збирає. Приватбанк кредит дає, Євросеть мобіла є. Лише паспорт захопив, тебе місяць, поспіши. Мало часу, часу нуль. З травня першого вже час до червня в тебе є. І мобілу вибирай і швидчіше забирай. Ця раковина виглядає чистою, але давайте поглянемо на неї крізь ультрафіолетове світло. Спеціальний індикатор виявляє, як багато тут небезпечних мікробів, невідомих для ока. Доместос чистить і дезінфікує. І те, що виглядає чистим, насправді чисте. Доместос вбиває всі відомі мікроби. Доместос номер один в Україні. Ви представляєте? Оказується, Ефім Шифрін везет.